50 миллионов, которые, надеюсь, депутаты, уважаемые, поддержат при голосовании изменений в бюджет. Что касается Майна, то оно остается в областной собственности, а план содержателем будет новое коммунальное предприятие. Что касается переименования, то депутатским корпусом было принято решение о создании коммунального предприятия агентства развития. И мы вносим предложение для того, чтобы можно было сертифицировать это предприятие, изменить название в Международный Николаевский аэропорт. Все остальное я вам, как уже говорил, трижды доложу, в том числе вчера на президиуме. Я вибачаюся, Тетяна Васильівна, я хочу вам сказати просту річ. Пам'ятаєте, коли я приїхав до викладача, ви мене знайшли, і ви мені розповідали, як треба Вікторії Мусоєнко вести сесію, як ви вели сесію, що у вас на сесії не виникало, не виникало ніяких питань, ніхто на сесії нічого не казав, всі з троєм голосували, решта таке інше. Я вас питав, а що ви з цим робили? Ви мені сказали, знаєте що? Ми працювали в комісіях. Працюйте в комісіях, Тетяна Васильівна. Будь ласка, там ставте питання, ставте порушення, і ставте вам щасти. Але я вибачаю, що ми з повагою ставимося. От ви коли щось скажете, ви ще з віку, ви коли щось скажете, ми з повагою думаємо так, знаєте, чуємо. Вибачаю. Досить. Якщо хочете поспілкуватися з найближчим, ви і на комісії з ним спілкувалися. Запросите його. Запроси, будь ласка, Тетяна Васильівна на каву. Добре слово. Все. Я вам доповідаю, люди перейдуть на нове підприємство або вже переведені. Зарплата вже виплачується. Ходіть на комісії і там вивчайте матеріальну частину. Что мало времени вам?